я только приветствую. Тринадцять випадків порушень прав журналістів, за які ніхто не відповів. Як виживають самосели у Чорнобильській зоні? Чи дійсно екс-чиновники часів Януковича повертаються в Україну? Та як іде прийом у перший клас за новими правилами? Про головне в деталях. Просто зараз. Несподівані рейтинги. Кого соціологи цього тижня назвали майбутнім президентом? І на якому місці діючий гарант? Сподівання втікачів. Про що у Москві нарозповідали попередники? І хто і коли планує повернути їх в Україну? Робінзони із зони. Як живе найстаріша із самоселів? І яка радіація у Чорнобилі зараз? Міста, які покинули люди, де, крім Прип'яті, стоять пусткою багатоповерхівки, і як виживають у них ті, хто лишився. Цього тижня в Україні вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів Чорнобильської аварії, яким півсвіту завдячує життям. Бо у 1986-му вони поклали свої життя та здоров'я, аби після вибуху втримати ядерне паливо всередині реактора і запобігти ще більшій катастрофі. Ось такою була ніч проти четверга у закритій після аварії Прип'яті. На центральній площі зібралися колишні жителі і працівники зони відчуження. О 1:23, у час, коли стався вибух, запалили свічки. Їх 32. Рівно стільки років минуло від дня трагедії, що забрала тисячі життів і завдала шкоди довкіллю десятків країн Східної Європи, Скандинавії. Але більшість радіоактивних осадів випало на території Білорусі. Отже, 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній станції, а саме на її четвертому реакторі, відбулося два вибухи, внаслідок чого будівля обвалилася і в повітря вирвалися смертельно небезпечні радіоактивні речовини. Першими на місце катастрофи прибули пожежні та лікарі швидкої. Та що у них було? Вода, якою намагалися загасити палаючий реактор. Ніхто не попередив про вибух і радіацію. Ізолюючих протигазів рятувальники не мали. На ранок прилетіли вертольоти, реактор почали засипати піском.